У серпні 2015 року міжнародна волонтерська група «Інформнапалм» виявила фотографії, на яких зафіксована різна російська військова техніка на полігоні біля села Карло Марксове, що знаходиться між Горлівкою та Єнакієвим. Було зафіксовано реактивні системи залпового вогню «Град», танки, а також самохідні артилерійські установки «Воздика» з номерами 515 та 514, заховані в нежитловому приміщенні. Під час чергового осінтрозслідування ми ідентифікували ще одну базу окупаційних військ Російської Федерації. Вона розташована в самому Єнакієвому, де, знов-таки ж, в нежитлових приміщеннях ховають ті самі гвоздики. Місце для цієї бази окупанти вибрали вдало, безпосередньо поблизу навчального полігону російсько-терористичних військ. І допомогли нам виявити ворожу техніку так звані бойові подруги терористів, які в звичному для себе ідіотському стилі спалили сєпарем всю малину. Користувачка соцмережі ВКонтакті під іменем Анна Антип дуже вдало для нас попозувала на фоні російської військової техніки. Ви бачите її фото на екрані, датоване 9 квітня. 6 серпня 2015 року Юрій Касьянов на своїй сторінці Facebook опублікував кілька знімків з безпілотника «Армія СОС», прокоментувавши так. Полігон рашистів-колаборантів під Карло Марксовим. Тут регулярно тренується банд формування так званої ДНР. Сьогодні ми присутні на стрільбах танкової роти. Такий полігон не єдиний. Провівши осінтрозвідку, до цих знімків з безпілотника ми додаємо фотографії російської техніки згаданого полігону, зроблені самими російськими бойовиками у різний час. Одразу зазначимо, що САО «Гвоздика» з номером 514 не раз бачили в центрі Горлівки на різних святкуваннях. Тобто САО з 500-ю нумерацією постійно перебувають в районі Горлівки. Наприклад, її фіксували 2 серпня в центрі міста або на параді 9 травня 2015 року в Єнакієвому. У червні нашу доказову базу поповнив сепаратист Льоха Лавріненка. Він не втримався і опублікував ВКонтакті фото, на яких позує на фоні САО «Гвоздика», РСЗВ «Град» та іншої російської військової техніки, що стоїть на згаданому вище полігоні. На одній з фотографій вдалині на горизонті видно копер та терикони шахти «Червоний профінтерн». Зазначимо тільки, що на відміну від квітневих фотографій Анни Антип, на літніх знімках Лавриненка САУ перефарбовані в темно-зелений колір. Як і має бути на військовій базі, для прикриття атаки з повітря поряд розмістили зенітно-ракетний комплекс «Стріла». Металевий вагончик на задньому плані стоїть на звалище поряд з базою. На наше щастя, окупанти марнославні. Ні рашисти, ні їх бойові подруги не можуть стояти перед спокусою зробити селфі на фоні військової техніки, надаючи нашій команді реально активну допомогу. Ми щиро вдячні російським недоумкам, які допустили любительку красивих фоточок до військової техніки. А для Анни Антип у нас є важливе повідомлення. За громадську активну позицію та надання важливої інформації щодо поповнення доказової бази проти держави-агресора вас було урочисто внесено до бази миротворця. Шукайте та знаходьте себе там. У разі чого ми можемо допомогти вам змінити фото в вашому профілі на те, що вам якнайбільше подобається.